У Львові через вірус інформаційні системи міської ради зупинили свою роботу. Не працював сайт міськради і центр надання адміністративних послуг. В Запоріжжі зачинили всі відділення Ощадбанку. Від кібернападу постраждали й харків'яни. Вірус паралізував роботу місцевого телеканалу. В аеропорту пасажирів реєстрували вручну. Не працювали веб-ресурси і комп'ютерна система міськгазу та водоканалу.